Вітаю. І так, зараз я покажу, в чому проблема. Шкала 2000 мВ я поставив, опускаю в чисту воду, декілька підсолено. Приблизно так, як це щільність солі, як це з живлення водорості. Як ми бачимо, напруга біля 700 мВ. Так, тепер перша ячейка з водоростями. Так, бачите, росте. Там було КЗ до 900 мВ, 1 вольт. Наростає потроху. Далі, наступне. Наступне. 1,2 вольт. Як бачите, різна щільність клітини, різна. Зараз сонце не світить. Тобто вже закат. При сонячній активності напруга вища. Так, тут було КЗ, звиняйте. Як тільки касається мідь, відбувається коротке замикання. Тут буде 1,2 вольта, я не буду чекати. Так, наступна. Один вольт, 1,2 буде. Тепер ячейка, яка була пуста, 1,2 вольта. Так, ще мідь киснув. Включаю ток. Зараз. Десять, одинадцять. Мені важко, тому що мідь коснулась, все, 12 наростає. Це на закаті. 12 мА і росте. Так не скрізь. Дванадцять мА. І нараста. І останній. 10, 9. Тут падає. Тобто вони не всі різні. Напруга. Після КЗ наростає, швидко відновлюється. Ця ячейка слаба. Так відбувається. Тепер чисту все.